18 березня 2014 року у Кремлі група злочинців на чолі з президентом Путіним здійснили спробу незаконної анексії частини української території. Простими словами, вони зібралися, щоб вкрасти в Україні Крим і Севастополь та спробувати закріпити це незаконними ухвалами. Рівно через 4 роки президент Путін вирішив призначити свої вдавані вибори саме у цей день. Для Путіна цей день є символом реваншу. Для нього ця дата є найяскравішим прикладом найбільшої крадіжки у його житті. Призначивши власні вибори на цей день, президент Путін показує всьому світові, що він зневажає нинішній світоустрій та цивілізовані правила міжнародного співжиття. Він зневажає західні демократії та гарантії безпеки. Він кидає виклик світові, бо вірить у власну безкарність. Ми не маємо права мовчки спостерігати за цією цинічною і зухвалою поведінкою, яка становить пряму загрозу Україні та Європі та всьому світові. Саме тому фракція «Народний фронт» за ініціативою Арсенія Яценюка внесла на розгляд парламенту звернення до міжнародного співтовариства, щоб застерегти і попередити про небезпеку незаконного проведення виборів президента Російської Федерації на тимчасово окупованих українських територіях. Головна ідея нашого документа – вибори президента Росії на території Криму та Севастополя є незаконними і не матимуть легітимності. Вони є нікчемними в юридичному, політичному і в людському сенсі. Закликаємо світ не визнавати результатів такого голосування. Наша фракція також підкреслює фундаментальний принцип права. Право не може виникнути з правопорушення. Це означає, що незаконне проведення виборів президента Росії в Криму суттєво вплине на результати таких виборів у цілому і робить їх нелегітимними загалом. Фракція «Народного фронту» закликає Верховну Раду підтримати проєкт нашого звернення. Ми також ініціюємо підготовку заяви Верховної Ради України за підсумками подій 18 березня цього року на території Криму і міста Севастополь, щоб невідкладно дати оцінку діям російської окупаційної влади. Очікуємо, що наша позиція отримає якнайширшу підтримку серед міжнародних партнерів. Нагадаю, що саме цій темі були присвячені нещодавні переговори лідера нашої політичної сили Арсенія Яценюка у Вашингтоні. Ми хочемо також привернути увагу наших західних колег до необхідності посилити співпрацю для захисту прав людини на території окупованого Криму і Донбасу. Саме гостра потреба захистити права і свободи є єдиним знаменником для обох тем російської агресії проти України – Криму і Донбасу. Наша фракція закликає всіх колег у Верховній Раді об'єднати сили, щоб ініціювати перед нашими партнерами ідею про заснування міжнародного майданчику для обговорення стану дотримання прав людини в Криму і на Донбасі. На наше переконання, цьогорічне головування нашого великого друга і партнера Канади у Великій Сімці створює для цього сприятливий контекст. Ми вимагаємо мобілізації всіх зовнішньополітичних сил України задля активізації міжнародної співпраці на підтримку наших людей, які сьогодні тимчасово перебувають під окупацією та репресіями росіян. Прошу вашої підтримки. І цим зверненням, за яке ми зараз будемо голосувати, до міжнародної спільноти, до всіх міжнародних організацій, ми звертаємо увагу на те, що кремлівський ФСБшно-грушний режим хунти, який захопив владу в Кремлі і перепризначає тепер сам себе через такі так звані вибори президента, вони роблять не тільки ігнор міжнародного права, але намагаються його зробити легітимним. Щоб цього не відбулось, всі мають, не тільки парламент України, але й всі міжнародні організації, рішуче засудити ці вибори, не визнавати їх на території, яка належить Україні, і робити все можливе, щоб весь режим Путіна, який точить військову агресію проти України, був для них токсичним. Вони мають бути невизнаними в кожній цивілізованій країні. І голосуючи за це звернення, ми маємо зробити неможливим проведення виборів 2018 року президента Путіна на території України. «255 за. Постанова прийнята».